Контрабандних цигарок на 15 мільйонів гривень виявили в одному з портів Одещини. Про операцію розповів у Фейсбук перший заступник голови ДФС Сергій Білан. Інформацію про прибуття контейнера українські правоохоронці отримали від колег із Британії. Саме до цієї країни мали доправити через Україну незаконні товари з Близького Сходу. Зараз правоохоронці з'ясовують усю схему трафіку контрабанди. Британці зазначили, якби цигарки потрапили на чорний ринок королівства, державна скарбниця недоотримала би майже 5 мільйонів фунтів.